Ми з командою активно розвиваємо наше місто. Об'єкти інфраструктури та локації, створені нами, назавжди стануть справжньою окрасою Ірпеня. Будучи соціально відповідальною компанією, ми підтримуємо десятки заходів, ініційованих нашими містянами. Ми допомагаємо тим, хто не може допомогти собі сам. Задані нами стандарти уже багато років є недосяжними для більшості наших конкурентів. Ми зробили все, щоб всі, хто повірив в Ірпінь, жили тут з максимальним комфортом. Велика частина нашої команди з 2020 року повернулася у бізнес. Нас багато критикували, але ми ніколи не зупинялись. Ми з командою точно знаємо, як зробити ваше житло та життя комфортними. Вибір житла – одна з найважливіших подій у житті. Саме тому довіряйте найкращому.